Доброго вечора. Ви дивитесь підсумковий випуск новин. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. На жестову мову перекладає Оксана Фіновська. Далі ви побачите. П'ятеро дітей з діагнозом сирозний менінгіт перебувають у Хмельницькій міській інфекційній лікарні. «Укрпошта» з наступного року не буде доставляти пенсії, якщо Кабмін не виділить на це більше грошей. Кубок чемпіонів світу з футболу серед команд Ю-20 сьогодні побував у Красилові. П'ятеро дітей з діагнозом сирозний менінгіт зараз перебуває у Хмельницькій міській інфекційній лікарні. Про це розповідає завідуюча дитячим відділенням Хмельницької міської інфекційної лікарні Вікторія Леньга. За її словами, кількість дітей з цим діагнозом на Хмельниччині за останній місяць виросла. 15-річний Микола Бевзюк у відділенні анестезіології та інтенсивної терапії перебуває другий день. Спочатку була дуже висока температура, потім вирішили, що треба лікуватись, лікували ангіну, але безкорисно, тому що потім почалася рвота, сильний головний біль, і тепер ми тут. Лікарі сказали, що цю інфекцію дуже важко підхопити, і просто де хочеш, можна це зробити. Хлопець додає, що, за словами лікарів, його стан покращився. Нема такого сильного головного болю, і температура вже стабільна, 37. Кількість пацієнтів з діагнозом гострий менінгіт серед дітей у цьому місяці збільшилась, каже завідуюча дитячим відділенням Хмельницької міської інфекційної лікарні Вікторія Леньга. З початку липня на сьогоднішній день у нас знаходиться п'ятеро дітей з діагнозом гострий менінгіт. Якщо брати аналогічний період минулого року, то за весь липень у нас лікувалося троє пацієнтів. З чим це пов'язано? Як правило, це такі сезонні менінгіти сирозні, які викликаються ентеровірусами. Захворювання на сирозний менінгіт переважно викликається вірусною інфекцією. Лікарі просять батьків у такому випадку не займатися самолікуванням, каже завідуюча дитячим відділенням інфекційної лікарні. Що хочеться сказати батькам? Шановні батьки, якщо ви бачите, що у вашої дитини такі симптоми, як головний біль, повторна блювота, підвищення температури тіла, загальна слабкість, не гайте часу, звертайтесь до фахівця, тому що вашій дитині потрібна вчасна діагностика і допомога. Стосовно дорослих хворих на менінгіт, їх у стаціонарі наразі двоє. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан, новини. У всіх 14 пробах прибережно-захисних смуг поверхневих вод річки Південний Буг та Плоска виявлено забруднення. Такі результати оприлюднила Державна екологічна інспекція. Про це повідомила начальник відділу зв'язків із громадськістю та ЗМІ Державної екологічної інспекції у Хмельницькій області Наталя Сологуб. Фахівцями інспекції було здійснено обстеження прибережно-захисних смуг річки Південний Буг та Плоска. Проведений відбір проб поверхневих вод річки Південний Буг в місцях впадіння річки Мшанець та річки Плоська на території Хмельницького та Летичівського районів. За результатами досліджень було виявлено перевищення хімічного споживання кисню у всіх 14 пробах, що свідчить про те, що наші річки забруднені і вимагають очищення, проведення відповідних заходів для їх очищення. Нагадаю, 3 липня на річці Плоска, яка впадає у Південний Буг, зафіксували загибель риби. Причиною – недостатній вміст кисню у воді, розповідає Наталя Сологуб. Що стосується річки Плоської, то за результатами досліджень було виявлено перевищення хімічного споживання кисню у річці Плоській ближче до місця впадіння у річку Південний Буг по вулиці Геологів зі сторони ринка Ранковий, що склало вміст кисню 2,9 при нормі 4. І при впадінні в річку Південний Буг вміст розчинного кисню в воді склав 1,9 також при нормі 4. Що може говорити саме про те, що внаслідок нестачі кисню і відбулось саме загинули водні живі ресурси. «Укрпошта» з наступного року не буде доставляти пенсії, якщо Кабінет міністрів не виділить на це більше грошей. Тариф не змінювався останні 15 років. Генеральний директор «Укрпошти» Ігор Смілянський каже, що владнати це питання є час до вересня. Що на це відповіли у уряді, Дмитро Грінченко розкаже. Листонуша Надія Приходько розносить пенсії в селі Смяч. Це північ Чернігівщини.
Жінка розказує, раніше працювала в одному селі, а після реформ у Курпощі за нею закріпили 5. І тепер за день обходить 1,5-2 сотні дворів. Приносить гроші, газети та різний крам. В основному беруть олію, вермішель, консерву, конфети, печені, все, порошок, мило. Платять Надії Приходько 3,200, які зараз тарифи на доставку пенсії жінка не знає. Каже, якщо наступного року пенсії не носитиме, люди ображатимуться. Якщо на карточку, то це ж треба ставити чи банкомат, чи просити когось, аби хтось їхав та знімав гроші. А так ми їм приносимо, у них гроші на руках, вони куди їм треба, туди й витрачають. І розподіляють. Надія заходить в хату Лідії Ворушило. Жінка саме білить піч. Каже, із хати виходить хіба в сусідню крамницю, а з села не виїжджала років 10. Скоро вже залавки мені дадуть, а не то. Ти не жена у двор принесе і каже, пожалуйста, напади гроші. А я куди пойду? Вона ж мені не обдурює. Мені карточка не треба, мені хай поштарка носить і що. Генеральний директор Укрпошти Ігор Смілянський написав відкритого листа прем'єр-міністру. Говорить, тарифи на доставку пенсії не мінялися з 2004-го. Нові два міністерства – інфраструктури та економічного розвитку – затвердили в листопаді 2017-го, а Міністерство соціальної політики не підписало. Виходів із ситуації говорить два. Перший – Мінсоцполітики таки підпише тарифи, другий – такий. Давайте просто винесемо це на відкритий тендер. На ринок. І нехай ринок скаже, скільки ця послуга коштує. Ми готові прийняти участь в прозорих, чесних тендерах на послугу доставки пенсії. Що відбулося попереднього року? Збитки по доставці пенсії – мільярд. Тобто ми взяли 400 мільйонів нормальної прибутку, зазнали мільярд збитку, отримали 500 мільйонів збитку в компанії. Віце-прем'єр Павло Розенко каже, час вирішити проблему ще є шляхом перемов. За доставку пенсії сплачують 2,5 мільярди. І збільшення суми, говорить віце-прем'єр, ставить під питання підвищення пенсій. Бо на доставку та самі виплати фонд має ті самі кошти. Ми не можемо сказати чітко, наскільки він є об'єктивним, завищеним він, заниженим, ну, і що в цей тариф вкладає Укрпошта. Я думаю, що жоден уряд, який би він не був, не допустить того, щоб пенсія українським пенсіонерам затримувалася. Торік у схожій ситуації Укрпошта і Пенсійний фонд дійшли згоди. Компанії компенсували 500 мільйонів на покриття збитку. За словами директора, суми вистачило на півроку. Дмитро Грінченко, новини. Рух транспорту частково обмежать цими вихідними у Хмельницькому. Завтра, 13 липня, з 9:30 до 17:00 перекриють рух на об'їзній дорозі від перехрестя автошляху у напрямку Кам'янець-Подільського до перехрестя автошляху у напрямку станція Богданівці. Про це повідомила прес-секретар управління патрульної поліції області Людмила Чернилевська. Рух транспорту буде обмежено у зв'язку з проведенням відкритого чемпіонату України у командній гонці, гонці критеріум третього туру фіналу та всеукраїнських змаганнях у груповій гонці з велосипедного спорту на шосе. Виставка в жанрі ню харківського фотографа Арсенія Глинського «Дотик» відкрилася у Хмельницькому музеї-студії фотомистецтв. Експозиція із 44 світлин присвячена красі жіночого тіла та дню фотографа, які святкують сьогодні. Це доволі складна складний жанр, тому що фотограф і модель потрібно, щоб людина оголилась і повинна була бути певна довіра і певна ідея. І мені подобається взагалі автор, його роботи, його як сама виставка і серія, тому що дійсно гарне технічне виконання, крім того, шикарна композиція і світове, тіньове, і світлове рішення. Тобто фотографії досконалі. Так розповідає про експозицію «Дотик» Арсенія Глинського хмельницький фотограф Костянтин Жданов. І про нюанси нью-фотосесії додає. Доволі важка зйомка. Ну, по-перше, потрібно, щоб це було відповідне якесь місце чи студія, щоб ніхто не заважав, щоб не було сторонніх очей. Ну і, звичайно, спочатку має бути ідея, що ви робите, а після цього вже саме технічне виконання. Ну і насправді небагато моделей, які можуть працювати оголеними. Анатолій Іванов каже, тема цікава, але сам у техніці ню мало працював, тому що це специфічна зйомка. На його думку, є різниця між фотографами вітчизняними і зарубіжними у такій роботі. Українські фотографії в стілі ню
Українські фотографії в стилі ню присутні поетичне одухотворення. Оспівування жінки в основному. Припустимо, у Польщі я знайомий з фотохудожником. Там більш реалістичні фотографії. Вони не настільки поетично оспівані. Ось особливість наших майстрів. Оспівування поетичне прекрасного жіночого тіла. Багато віків художники оспівали прекрасне тіло не тільки жінки, а й чоловіка. Я не бачив фотографів українських, які займаються оспіванням чоловічого тіла. За словами Анатолія Іванова, те, що повинен передати художник, індивідуально для кожного фотографа. Навіть не одній і тій самій виставці, скоріш за все, глядачі побачать різні погляди того ж самого автора. Головне – не переступити певну межу. Стиль ню все-таки відрізняється. Стиль ню дуже відрізняється від стилю еротичної фотографії. Ось цим не перейти цей рубіж, який називається еротикою. Взагалі в стилі ню потрібно вміти стриматись у цьому бар'єрі. Цікаво сприймаються роботи ню, коли автором жіночої фотографії є саме жінка. Жіночий погляд, він трошки інший. Хмельницький фотограф Сергій Аніськов також працює зі стилем ню. Стиль ню він важкий, тому що це завжди якась певна грань, це є психологія, це певні домовленості, це є певні етапи. Гарно представлена, це є гра якраз світа і тіні. Я сподівалася, що вона буде менше відвертою, а так вона якби досить таки відверта, але дуже гарна, бачу якби професійне посвітло, дуже цікаво. Переглянути фотовиставку «Дотик» можна до 28 липня. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник, новини. Кубок чемпіонів світу з футболу серед команд Ю-20 сьогодні був у Красилові. Його вранці привезли у спеціальному кейсі на юнацькі змагання з футболу «Кубок дружби». Перший віце-президент Української асоціації футболу Вадим Костюченко повідомив, ФІФА передала Кубок Україні і тепер він буде знаходитись у Києві в асоціації футболу. За словами першого віце-президента, це найвища нагорода для українського футболу часів незалежності держави. Кубок чемпіонів світу помістили на стадіоні, щоб кожен міг його розглянути і зробити селфі. Ми плануємо, що до 1 вересня Кубок чемпіонів світу Ю-20, яка вибрала наша команда, побуває в усіх регіонах України на відкриття футбольних стадіонів, на відкриття футбольних майданчиків і обов'язково на дитячих футбольних турнірах, бо саме наші хлопці, чемпіони світу, і свою перемогу вони здобули і сказали, що ця перемога для наших перших тренерів, які саме виховували їх на таких малих футбольних майданчиках. Капітан красилівської команди Денис Петрук каже, для футболістів Красилова це подія року. Вперше не повірили, а тоді вже, коли це на очі свої побачили, то вони вже дуже сильно розраділи і враження були дуже великі. Кубок побував у Києві та Київській і Запорізькій областях. Завтра його повезуть чемерівці. Голова обласного осередку Української асоціації футболу Ігор Хіблін каже, побачити на власні очі Кубок чемпіонів світу – додаткова мотивація дітям займатися футболом. Для них сьогодні влаштували змагання «Кубок дружби». Діти побачили, що є можливість вирости до такого рівня футболу, як виросли ці хлопці, які стали чемпіонами міра. Є до чого стремитися, і тому, я думаю, це дуже класний подарунок красилівчанам. У Кубку дружби взяли участь 5 юнацьких команд області. Вони грали одна з одною, далі змагалися за призові місця. За третє місце грали білогірська і тифіпольська команди. Білогірці виграли з рахунком 2-0 та стали бронзовими призерами. За головну нагороду змагалися красилівська і нетішинська команди. Красилівчани перемогли 2-1. Переможців, призерів та кращих гравців, воротарів, нападників і захисників нагородили кубками та медалями від Української асоціації футболу. А від її обласного осередку всі команди-учасниці отримали футбольні м'ячі. Світлана Поробок, Юрій Чорний, новини. Нагадаємо, в складі молодіжної збірної України, яка стала чемпіонкою світу, було 3 гравці, які починали займатися футболом у Хмельницькій області. Усім їм присвоїли звання майстрів спорту міжнародного класу. А в Красилові сьогодні відбувся ще один товариський матч між ветеранами футболу України та Красилова. Це була остання інформація цього випуску. Дивіться більше новин на нашому офіційному сайті та сторінці у Фейсбук. На все добре.